Російська пропаганда вже багато років називає українців нацистами та неонацистами. Ці терміни набули широкого вжитку, однак усе вказує на те, що їхнє значення наразі на Росії мало хто пам'ятає. Адже якщо повернутися до значень та до історії, існує не те, що ризик, а гарантія того, що вийдуть на самих себе. У цьому відео розповідаємо, як багато сучасний режим Путіна взяв від тоталітарних режимів попередників. Пропаганда та переписування історії. Тоталітарна пропаганда в нацистській Німеччині, фашистській Італії або комуністичному СРСР підносила культ держави. Нацистська Німеччина активно використовувала гасло «Один народ, одна держава, один вождь». Фактично, Путін побудував Росію за таким самим принципом. Нацистський режим у Німеччині виріс із травми поразки у Першій світовій війні. Гітлер обіцяв відновити справедливість, відродити втрачену імперську велич Німеччини та повернути відібрані сусідами землі. Аналогічно й путінський режим виріс із травматичного досвіду краху СРСР. У російському суспільстві, що має імперський менталітет, це було сприйнято як тяжка поразка і всесвітнє приниження. Мета політики Путіна збігається з метою Гітлера – відновити втрачену велич своєї держави, повернути собі території, заселені росіянами, російськомовними або лояльними до Росії людьми. Але тут виявився колосальний прорахунок Путіна. Він вважав всю Україну лояльною до Росії. А насправді навіть переважна більшість російськомовних українців – ворожі до Росії. Культ особистості. Гітлер, Муссоліні і Сталін перебували на верхівці влади дуже довго. Внаслідок цього в них зникає відчуття міри, з'являється непохитне переконання у власній богообраності та виконанні якоїсь великої історичної місії. На честь диктаторів називали вулиці, площі та інші об'єкти. Їхні зображення були присутні всюди. ЗМІ постійно приділяли їм основну увагу. Про початок формування культу особистості Путіна заговорили вже у перші роки його президентства. Ще у 2001 цьому році BBC звернули увагу на широкий вибір портретів Путіна у підземному переході метро. У 2014 році німецька газета Die Welt писала про те, що культ особистості Путіна почав наростати з початком війни на сході України, та ще більше – після окупації Криму. Іноземне видання також підмітило, що чим більше ізольованою стає Росія, тим більше там схиляються перед Путіним. Путін – президент міра! Про Путіна писали пісні, знімали відеокліпи, на його честь та підтримку проводили масштабні заходи. І це все – лише частина того, що відбувається в російській реальності. Символіка. Росіяни використовують літери латинської абетки Z і V не тільки для тактичного маркування своєї техніки, а й загалом як офіційні символи кривавої війни в Україні, яку вони цинічно називають спецоперацією. Та от трошки історичних фактів. Літера Z була присутня на емблемі 4-ї поліцейської панцергренадерської дивізії СС. ЕСесівці дивізії були причетні до злочинів проти цивільного населення. Що ж до символу V, то у нацистській Німеччині він використовувався як шеврон старого бійця, що мав виділяти найдавніших членів СС. Цей символ носив на уніформі, зокрема, рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер, один із найголовніших злочинців нацистської Німеччини. Ані на російських, ані на світових ресурсах наразі не можна знайти інформації про те, хто вигадав символи і що вони достеменно означають. При цьому офіційних пояснень російської влади, що власне початково вкладалося у символи, немає, а графічно Z є ближчим до свастики, аніж до будь-якого відомого радянського символу, як от п'ятикутної зірки, серпа і молота або червоного прапора. Справді дивує, чому Російська Федерація, яка постійно наголошує на концепції «руского міра» та слов'янськості, використовує латинську символіку замість кириличної. Це суперечить самій ідеології російського імперіалізму, яка є виразно антизахідною та слов'янсько-фільською. Геноцид інших народів. Характерною ознакою тоталітарних режимів є визначення внутрішнього ворога із подальшим масовим терором і геноцидом. Тих, кого неможливо зламати та зробити слухняним рабом системи, фізично знищують. Це робиться для того, аби ліквідувати будь-яку опозицію, згуртувати суспільство та домогтися максимальної підтримки дій влади та відсутності критики таких дій.
В нацистській Німеччині існував культ переваги арійської раси над усіма іншими. Арійці, тобто чистокровні німці, вважалися уберменшами, тобто вищими людьми. Водночас існували унтерменші – нижчі люди – євреї, роми, слов'яни та напівкровки. Аналогічно в путінській Росії існує культ вищості російської культури, мови, історії, армії, економіки та державницької традиції над усіма іншими. Пропагується уявлення про нижчість, другорядність, слабкість та недорозвиненість інших культур, мов, традицій тощо. Власне, таке уявлення панує серед росіян на масовому і побутовому рівні ще з часів Російської імперії та Радянського Союзу. Голодомор, депортація кримських татар та навіть геноциди корінних народів Росії – це все докази того, що «велика страна» завжди намагалася знищити інші народи. Ігнорування міжнародного права. Нацистська Німеччина брутально порушувала норми міжнародного права, двосторонні та багатосторонні міжнародні угоди. Аналогічно й путінська Росія, напавши на Україну у 2014 та 2022 роках, грубо порушила сотні міжнародних угод. Однопартійна система. В нацистській Німеччині була дозволена тільки одна партія – Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. В сталінському СРСР – тільки комуністична партія. У фашистській Італії з 1928 року – тільки Національна фашистська партія. У путінській Росії фактично однопартійна система. Єдина Росія з 2003 року має парламентську більшість, яка на пізніших виборах переросла в конституційну більшість. Впливових опозиційних партій в Росії не існує. Всі інші партії або союзники Єдиної Росії, або дрібні й малопомітні політичні сили, що існують, аби створювати видимість демократії. Тісний союз держави і церкви. Особливо характерним це явище було для фашизму. В Італії за режиму Муссоліні пропагувався пієтет до католицької церкви. В 1929 році було підписано латеранські угоди та створено державу-місто Ватикан. Папа Римський Пій XI підтримував агресивну загарбницьку політику Муссоліні. В путінській Росії Православна церква Московського патріархату є фактичним прислужником держави, адже підтримує агресивну зовнішню політику. Закріплення традиційних гендерних ролей. У фашистській Італії, нацистській Німеччині та сталінському СРСР був культ сім'ї. Чоловік мав виступати як головне джерело забезпечення родини – патріот, який працює на благо держави, а у військовий час захищає країну. Всіляко пропагувалося народжувати якомога більше дітей. Тоталітарній державі необхідні нові воїни. Гомосексуальні стосунки були криміналізовані. В путінській Росії влітку 2020 року внесено поправки до Конституції. Стаття 114 визначає єдину соціально орієнтовану державну політику в царині збереження традиційних сімейних цінностей. Крім того, в Росії жорстко переслідуються гомосексуали аж до фізичних розправ. Тотальний контроль над ЗМІ. В усіх тоталітарних режимах держава має необмежений контроль над засобами масової інформації. Приватних ЗМІ фактично не існує. Держава прагне максимально ізолювати громадян від альтернативних джерел інформації, аби повністю формувати для них порядок денний. Те саме бачимо в путінській Росії. Незалежні ЗМІ знищено, а зараз закриваються і соціальні мережі. Необмежений вплив апарату примусу. В нацистській Німеччині охоронні загони панівної партії та таємна державна поліція, тобто гестапо, мали повний контроль над життям суспільства. Будь-яка опозиція жорстко і безжально придушувалася. Широко практикувалися доноси. Слідство та судові процеси відбувалися з численним порушенням прав людини. Приниження людської гідності, психологічний тиск, фізичні тортури. У путінській Росії органи МВС і ФСБ також мають колосальний контроль над суспільством. Будь-які спроби народних протестів жорстко придушуються. Учасників арештовують та ув'язнюють. Існують прецеденти засудження за пости, репости і навіть лайки в соцмережах. А нещодавно заступник голови Радбезу РФ і голова партії «Єдина Росія» Дмитро Медведєв зробив заяву про можливість відновлення в країні смертної кари. Як бачимо, режим Путіна не вигадав нічого нового. Його нове – це не забути історичною наукою старе. Нацизм, фашизм, сталінізм та рашизм – це фактично одне і те саме. Тому перелік їхніх спільних рис можна продовжувати без кінця. Додамо лише мілітаризацію суспільства, культ загарбницької війни та прагнення бліцкригів.